кажуть, жінки миють посуд після прийому їжі, а чоловіки – перед. І як не прикро це визнавати, дівчата виявились трохи розумнішими. Саме такий підхід допоможе заощадити, адже аби відмити засохлі залишки їжі з тарілок, знадобиться набагато більше води. Отак от. Мешканці цивілізованих європейських держав вже давно відмовились від такої розкоші, як ванна. Краще та економніше приймати душ. І не забувайте вимикати воду, коли намилюєтесь. Це теж дуже корисна звичка для сімейного бюджету. Велику роль у заощадженні відіграє справність сантехніки у будинку. Адже вода, яка витікає зі зламаного крану, може дуже вдарити по гаманцю. За добу можна накрутити зайві пів кубометри. Тому не лінуйтесь, затягніть гайки зараз, аби не довелось затягувати паски у майбутньому. Заморські методи заощадження мене відверто здивували. Наприклад, у Бразилії зранку люди спершу йдуть у душ. Але для чого? Насправді так вони економлять воду за допомогою методу, вибачте за відвертість, пі-пі у душі. Вони вважають, що не спустивши воду в туалеті хоча б раз на день, можна зберегти близько тонни води на місяць. Шокуюче? Але давайте будемо чесні. Адже я впевнений, що майже кожен з нас хоча б раз, але заощаджував таким способом. А?